відіскоп. Трохи інша ситуація з Донецьком, Луганськом. Дуже багато спортсменів, їх тренерів зараз вимушені рятуватися в Києві, в інших містах України від тих сумних подій, які відбуваються там. Дуже багато з них приїхали, не маючи можливості навіть взяти з собою необхідні речі, не маючи ніякого уявлення про те, що відбувається далі там з їх майном. Ми запланували на наступний тиждень зібрати спортсменів, тренерів Донецької та Луганської області, які от зараз тут перебувають, і з ними порадитися щодо подальшої долі. Скоріше за все, мова буде йти про їх переїзд на постійне перебування в той чи інший регіон України. І ми будемо точково вже говорити з губернаторами, мерами і вирішувати питання про допомогу тому чи іншому спортсмену-тренеру. Ну, в кожному конкретному випадку це окремо має бути обговорюватися. Поки що виглядає так. Відіскоп. Спортивне відео.